Це композиція Анастасії Барановської зі Скалата. Її назва – «Майстерня Святого Миколая». 11-річна Анастасія Барановська відвідує гурток флористики 5 років. Над своєю роботою працювала 2 дні. Вона виготовила з пластикових пляшок, яєчних решіток, пінопласту та фольги. Вона може бути протягом цілого року. Може слугувати як нічник або купілочка. Може бути ось таким нічником. Цей дідух зробили 6 вихованців гуртка. Народні вироби з соломи Лановецького будинку дитячої та юнацької творчості. Його вага 8 кілограмів. Щоб виготовити дідух, брали стеблини пшениці, житу, ячменю і складали в основний сніпок, що символізує нашу батьківщину – Україну, і оплітали плетінкою зубчатка. Тіло зробили у вигляді серця, яке прикрасили квітами, сплетених з різних плетінок – зубчатка, рогожка, двохкінцівка, косичка, чотирьохкінцівка, шестикінцівка. Всередині ангел, оберіг наш батьківщини. Голова ангела сплета витою плетінкою, тіло зубчаткою, крила зроблені з проса. Роботу «Зимова казка» репрезентує членам журі вихованка гуртка, юні квітникарі, аранжувальники обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Анастасія Паньків. Цю композицію я зробила своїми руками. За основу використала флористичну губку, квітрин з кукурудзяного листя, гілочки ялини, самшиту, шишки, яєтки горобини. Саме листків тренд використали листки кущика магонії. Конкурс відбувається у 3 номінаціях: новорічна композиція у стилі флористики, галицькі сувеніри та різдвяна атрибутика та дідух, різдвяний дух. У кожній номінації є свої певні критерії. Цього року ми маємо ще такий підхід до оцінювання робіт, не тільки якість виконання, а й, власне, творчий задум. Ми намагаємося оцінити ті роботи, які все-таки потребують найбільше затрат дитячої праці. Є роботи, які мене особливо вражають, і зазвичай це є роботи, які все-таки представляють різдвяну атрибутику. Це павуки, дідухи. Ця виставка, конкурс фактично проводиться для того, щоб активізувати роботу по збереженню зелених насаджень, а також виховання екологічної свідомості. Вже результат в п'ятницю ще один день, це 14 числа, і будуть підсумки. Журі працювало 3 дні плідно, визначають переможців, і ці переможці будуть нагороджені грамотами, дипломами. Будуть відібрані кращі роботи на всеукраїнський конкурс. 20 грудня ми будемо в Києві і будемо представляти на всеукраїнський рівень роботи. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.